Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Я ось сьогодні зранку гуляю в парку. Вибралася, так сказати. Мої хлопці поїхали на рибалку. А я думаю, що сидіти вдома. Світла немає, спека така. Хоча й тут спека зараз буде, але поїхала. Трошки погуляю. Треба розвіятися, змінити обстановочку. Так що, отак от. Зараз поки ще все закрито, погуляю, а потім піду по магазинчиках. Ще зараз 8 години немає, але вже все одно сонце пече, холодочку добре. Фонтаном, це зранку зараз тут мало народу, а потім дітки гуляють. Гарно все поливається, рослинки. Краса, все доглянуте. Я оце колись хочу собі насадити оцих туй різних, але спека. У нас такого місця, де холодок і немає. Їм хоч треба хоч трошки якийсь затінок, бо пропадуть поливати і поливати. Я змінила дислокацію. І дивіться, яка тут сидить. Може не яка, може він. Як правильно. Ворона, гава, що воно таке? Полетіла. Сіла тут на лавочку в холодку, бо там сонечко скрізь щось виходить. А тут таке місце. Дістала свою селфі-палку і всі дивляться, що вона оце робить. Якийсь агент щось знімає, себе знімаю. А хоча зараз вже багато хто ходить, оце знімає. Зараз таке життя, все змінилося. Я хочу сказати, я трошки настрій зранку піднявся, йшла по парку і зустріла земляків своїх. Дуже приємно, отак ідеш і не думаючи когось зустріти. Давненько вже такого не було. Зустріла тих людей, звідки родом сама. Надіюсь, скоро і я поїду, провідаю всіх своїх рідних. Чекаємо, подивимося. Так, собачок багато гуляє, буду я відпочивати. Буде щось цікаве, покажуся. Ні, то дома вже. Якось в магазинах я ще не звикла знімати, бо дивляться. Хоча, я ж кажу, таке життя. Ну і приїхали мої рибаки. Я думала, що в таку спеку нічого там не буде. А дивіться, рибка яка. Карасики. Всі карасики, Максим. Гарненькі які, так що ще і роботка буде. Ну не мені, я цим не займаюся, я тільки смажити буду. Ну ми, напевно, покладемо в морозилку і отак будемо збирати. Якщо буде світло, то в морозилку. І щоб консерву туди далі зробити, коли пройде така спека. Або по спекі таку цю консерву краще не робити. Та тут теж і цей садок десь кілограмчик. Ти диви яку? Блік п'ять. П'ятішки тут щось. Плюс ні. Такі кілограмчики немає. 4 кілограма десь. Рибу вже почистили. Відправили в морозилку. Ох, сьогодні якось в нас дуже спекотно. Не знаю, напевно, самий спекотніший день. Хоча, напевно, просто що в місто поїхала, там набагато спекотніше. Даремно я це зробила. Неправильний вибір. Треба було сидіти вдома. Якось, знаєте, що спекотно, то так. А то, що світла немає. Я їздила там в один магазин, Сінсей. Можна і онлайн, але я хотіла там поміряти. А він щось такий, ну, великий магазин і без генератора. Коли немає світла, то він не працює. Я пішла за двері потрималася і все. А так походила трошки. Нічого такого не купила. Купила кавун. І все. Наїлися кавуна. І сидимо, думаємо, що його далі поробляти. Зараз, напевно, піду на город, купну трохи картоплі. Не ранньої, а та, що пізня, чи яка вона там, хоч подивитися. Бо я ото її ще місяць назад копала, дивилася, що там тільки вона зав'язувалася. А тепер же ж цікаво, що там, чи є щось, чи немає. Бо ж воно все там посохло, попеклося. У нас, до речі, на сьогодні стоїть гроза, дощик. Навіть 2 капочки впало, щось було, захмарилося. І ви знаєте, так добре було, не так спекотно, але знову щось сонечко. Ну, подивимося.
Дуже хочеться, щоб трошки та температура спала. Ну і дощик треба, але такий, щоб пройшовся, щоб намочило, бо все сухе. Ось так от. А Максим ходить, мав робити цей же розчин, класти цей шлакоблок, відсівблок, але ж то дощик накрапає і передають, що там і град має бути. А оце стоїть, думає, чи робити, чи не робити. Зараз покажу, що вчора він тут повикладав. Бачите, як він одну стінку почав. Я думала, що це він буде так по рядам. А він перший ряд у нас був, і вчора він ото куточки повикладав із цієї сторони також. А тут з цієї сторони три ряди. Поки так, помаленьку, але рухаємося. Так, починаю знімати знову, бо телефон вимкнувся. Пише, що він перегрівся. Отут за цією стінкою у нас котельня. Стоїть котел. І ми якось думаємо, що оце зробимо таку вірандочку і перенести цей котел сюди. Отут зробити такий закоулок. Коротше, думаємо над цим, бо ну якось незручно, коли котел прямо в будинку, воно диму то йде. Ну, воно хоч і з краєчку, але все одно треба окремі двері. А тут якраз можна буде так зробити. Тож, коротше, думаємо. Не знаю, що ми придумаємо. Сидимо, розмовляємо, що його далі робити. І те треба. Треба щось за світло думати, бо не діло. Зараз то холодильники треба, а на зиму котел, щоб працював. І не тільки котел, бо якщо так вимикають, то світло треба. Не знаю. І тут, якщо все зробити, дах треба, коротше. Якось так. А сидіти все одно не будемо. Що? Час іде, щось треба потихеньку робити, жити, рухатися. Так що, думаємо, що буде далі. Зараз посижу. Почекаю, поки телефон трошки зараз вимкну. Охолоне і піду на город, покажу вам же ж. І сама подивлюся, і вам покажу, що ж там з картоплею. І сьогодні будемо відпочивати. Якось треба не тільки попрацювати. Та що, ми вчора не сильно там попрацювали, ну, вирішили, що сьогодні буде у нас такий відпочиночок. Рибка там зараз замаринується, карасики, посмажимо на сковороді. А зараз оце ж картоплю зварю, і буде така вечеря. Так, у нас сонце світить, а тут он хмари йдуть, трошки гримить. Ось картопля. Купнула я і капець тут, коротше, це Пікасо маленька, в тому році вона така гарна була, я вставлю відео, як я копала картопельку, а це ось така одна, зараз якийсь інший сорт купну, тієї, яку не копала, сухо, дуже твердо копати, вона ось якась деформована. Що, купнула я ось ще одну ямку, це та синя, правда, я її перерізала, ну, щось є, але не багато, в тому році було більше і краще. А це ось ямку купнула, повинна бути, наче Red Scarlet тут, ось така рожева, в тому році вона була дуже гарна, я її залишила, бо мені сподобалося. Ну, вона то така нормальна, але мало ж в кущах. І тут ще купнула, я не знаю, що це за сорт, але в тому році в коментарях всі написали, що це слов'янка. Ця така гарна, але її небагато, у мене два рядочки. Ось так. Цю зверху поклала, а тут наче і врожай такий супер-пупер. А ні, мало. Сухо, ну, подивимося, як воно буде, бо скоро, до речі, треба й копати. Ось я думаю, цю ранню, напевно, вже треба викопати, бо вона попечеться. Напевно, на наступні вихідні чоловіка будемо копати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, ви вже викопали ранню чи ні, рів'єру, бо бачу, вже зовсім суха. Десь іде, напевно, дощик отам, а може й ні. Бо щось чорне. О, наша рибка потихеньку смажиться. На оці сковорідки вона виходить смачніша і хрусткіша.
На газовій плиті вона не така чогось. Хоч і олії багато льєш, і вогонь більше, все одно не така. А на цій смачніше. Тож, ну так, да, на природі завжди смачніше. Тож робимо тут. У нас он захмарилося. Ну щось хмари були такі чорне-чорне, пройшло. Але зараз сонечка немає і 32 градуси показує. То знаєте, так класно, вітерець. А у вас що тут? Караул, да? Кожен день це у них треба прибирати, чистити. Вчора наводився порядок. Що у вас зараз робиться? Воду розлили. Я все солила. Оце хоч захмарилося, то ці курчатка, легше їм стало. То вони тільки стояли, крила розставили, рот відкритий чи дзьоб. А це вже такі жвавіші стали. Подивимося, чи буде у нас дощик, бо в місті хтось телефонував Максиму, то казав, що маленьке. Маленький був, да? Чи що? У місті. Друзі, ми дощу так і не дочекалися, кудись воно пішло. Нічого ми так і не почали робити, тож сьогодні такий влог буде домашній про те, що ми сьогодні поробляли. Як чекали дощу. Ось сьогодні в місті купила кавунчик, такий він, я не скажу, що і не смачний, і такий середній, трошки підв'ялий. Ціни різні, і 20 гривень на базарі, потім 18 в маркетопті по цьому, по 13 гривень, там чи з копійками, чи 13 гривень. Різні ціни, ось такі взяли, і зараз будемо доїдати. В холодильнику він трошки постояв, ну я не скажу, що він прям охолов так, бо світла зараз немає. Так що отакі в нас справи сьогодні, я ж кажу, більш такий домашній влог. Кому цікаво, а кому і ні. Всякі бувають ситуації. Хтось пише, показуйте більше особисте життя, хтось городи. Тож, коли є натхнення, то те показуємо, то те просто буває по-різному. Ось зараз будемо йти вже відпочивати. Бо ми сьогодні, до речі, дуже ж рано встали. Що на рибалку, в нас Женя... Дуже такий рибак, прям рибак. Було 2 години ночі, він уже прокинувся, був, каже, що там, вже можна на рибалку йти. Потім десь після 3-ї години, каже, все, йдемо на рибалку. А потім десь о 5:30, каже, все, поїхали. Тож встали і всі поїхали по своїх справах. Кажу, типу, це так в школу прокидався, як на рибалку. Рибу почистили, склали. От такі справи. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей всім. До побачення.